передбачала ще там 8 років, 9 років тому. Я писала, що там з 20-го по кінець 23-го дуже важкі часи. Всі ж хочуть знати, коли війна закінчиться, це ж головне питання. І я вже визначилась, можу сказати. Я зустрічала вже повідомлення, що НАТО офіційно готується до війни з Росією. Можемо глянути карту питання, чи так? Чи буде НАТО воювати з Росією? Цей строк, котрий він зараз відбуває як президент, він більше не продовжиться. Якщо він навіть дотягне до там 24-го року, все одно будуть зміни у владі. Коли він піде, це вже неможливо буде контролювати. І з цього часу почнеться така сепарація. Обговоримо дуже цікаву тему стосовно Росії. У них Раху – період в третьому домі. Раху дорівнює хаос. Третій дім – це кордони. І період тільки 2 місяці тому розпочався, а він буде тривати 18 років. Ви уявляєте, що буде на виході? Я так почитала, мені це сподобалося дуже сильно. Я навіть не уявляю. Тому, коли Росія напала на Україну, в мене не було сумнівів, що РФ не переможе, ну ніяк. Бо я знала, що за період її чекає. Ну, у вас був час подумати після цього посту і уявити, що чекає на Росію в цей період. Може, у вас якісь ідеї прийшли, інсайти, сни, підказки? Розумієте, Раху – це хаос, і він змішує все, і погане, і добре. Що є в Росії? В Росії є ресурси, є гроші, вони все ж таки є, хоч як хтось там намагається це знецінити, щоб, мабуть, людям в Україні було не так важко сплачувати нові ці тарифи за комуналку, але гроші ще й вистачить насправді, на жаль. І гроші є, є велика територія, котру дуже важко контролювати, тому що вона велика, на неї просто не вистачає кількості населення. І поруч є країни, в котрих навпаки, людей багато, а території трошки менше, і вони дуже класно вміють все, з менеджментом в них все класно, в них просто не вистачає цих територій. Що може бути? Я думаю, що буде змінені кордони. Я не думаю, що Росія залишиться в тому вигляді, в якому вона існує. Це не тільки через третій дім, там ще четвертий дуже цікавий. Четвертий – це, власне, місцевість, територія, на якій ж проживають пересічні громадяни. Ну, громадянська війна, що може за ці 18 років статися? Може бути громадянська війна? Ну, якщо там вважати Чечена російську, російську Чечена громадянською, то так. Тобто якісь регіональні зіткнення, так. Конфлікт силовиків та там якихось партизан, він вже відбувається, це так. При тому гроші залишаться, скоріш за все, і якась частина може залишитись в Європі, може там Московське княжество захоче бути навіть в Європейському Союзі колись, буде Московська Республіка Незалежна і таке інше. Тобто я не думаю, що там все геть зруйнується, як то хочуть, може, люди емоційні, котрі хочуть якогось реваншу. Але я думаю, що все досить серйозно зміниться. І це, звичайно, станеться, коли зміниться влада, і зміниться вона десь 1-2 рази. Тобто Путін, він, навіть якщо він доживе до 24-го року, моє передбачення було, воно залишається, що цей строк, котрий він зараз відбуває як президент, він більше не продовжиться. Якщо він навіть дотягне до там 24-го року, ну, може, дотягне, але все одно будуть зміни, ну, у владі. Вони будуть номер раз, потім вони, скоріш за все, будуть досить швидко номер два, тобто там буде якась, це вже від, не тільки астрологія, це вже такі відчуття, так? Більш на ченелінг схоже. Тобто один раз і потім досить швидко, ну, може, там якийсь тимчасовий уряд, а потім вже більш постійний. І вже після цього другого так пришестя почнуть відбуватися якісь зміни стосовно менеджменту, точніше криза цього менеджменту, тому що нові хазяїва, новий менеджмент, він стикнеться з наслідками політики Путіна, котрий все будував під себе, в котрого були ці карманні губернатори і таке інше. І коли він піде,
це вже неможливо буде контролювати, тому що люди будуть більш переживати за свої там статки, я маю на увазі, локальних князів. І з цього часу почнеться така сепарація. І я думаю, може просто, може вони приймуть, переосмислять свою федеративність, тому що федерація, і це і мається на увазі, більш незалежні один від одного області, там Татарстан, там Мері Ел, республіка, там, ну, тобто, я думаю, це можливо так, щоб більш підсилиться просто федерація, федеративність, і вони будуть розповзатися в різні сторони цими суб'єктами федерації. Чи може цим скористатися там Китаєць той же, ну, а що, він вже там, в нього вже Владивосток, це внутрішній порт. Тобто це вже відбувається. І це не відбудеться не одразу, не треба так думати, що якщо написала, що з 23-го року період раху, то вже там, типу, в вересні 23-го Росія розвалиться. Я так не думаю. Я не думаю, що це буде так. Будуть якісь фази, різкі якісь події, але ця сепарація, вона не буде одномоментною. Ну, про це я буду також, ми можемо робити окремі якісь там на рік вперед, на 2 роки вперед, на 18 років вперед, тобто це буде інша, зовсім інша, за ці 18 років воно зміниться на 180 градусів. І навіть, можливо, така, є така версія, що якась частина все ж таки долучиться до цивілізованого діалогу. Я це не виключаю. Це не про хороших руських, це просто про той факт, що досить багато тих самих олігархів посилали своїх дітей вчитися в Європу, в Штати, і якісь зерна все ж таки посіяні, і вони все ж таки можуть зійти. Я не кажу, що мають, але можуть зійти, і люди пожили, які в цивілізованих країнах, все одно щось десь застосовується, якісь знання. Вони не можуть просто згинути. Ну, це така супероптимістична теорія, але це можливо. Коротка зупинка, щоб нагадати вам про натискання пальця вгору. Для вас це просто, а нам важливо. До речі, Поліну я знаю вже дуже багато років, більше 10, це точно. І Поліна не зараз пише про те, що Росія не лишиться в цих кордонах, а писала ще дуже багато років тому, навіть не пам'ятаю скільки, я живий свідок ваших прогнозів. Так, прогноз здійснюється однозначно, пройшло багато часу. Ніхто тоді вам, Поліна, не вірив, коли ви про це писали. Казали, та що ти таке говориш? Що ти там бачиш? Астролог знайшовся нам. А тепер всі переконуються, як працює астрологія, а вона реально працює. Так, і про НАТО також, до речі, хотілося б тут також додати, що один з працюючих гороскопів, ще проблема, що ти знайди той гороскоп, який буде працювати. Наприклад, так. В НАТО вдалося мені знайти його. Мені було самі трошки тривожно, чи воно спрацює, не спрацює, чи спрацює. Тому ти знаходиш якусь штуку нову, публікуєш, це ж треба ще, ну, наважитися публікувати, тому що якщо воно не спрацює, а ти експериментуєш, то всі одразу ж там, все, ганьба. А ти казала, ай-яй-яй. В мене є такі експерти, які дуже багато попадали своїми прогнозами. А десь там один чи два сказали щось не так, то їх дуже довго закидують яйцями, помідорами і так далі. То треба бути реально сильною духом людиною, щоб вміти прогнозувати і ще це публікувати. Стосовно НАТО, до речі, у нас був ефір, можете передивитися, з Поліною. І Поліна ще тоді сказала, що гороскоп НАТО сплячий. Ми всі сподівалися, українці, що НАТО включиться в війну, що зайдуть сюди війська, нам допоможуть, всі такі в ілюзіях жили. А Поліна сказала в нашому ефірі, що ні, гороскоп сплячий, значить НАТО не активується. Але гороскоп НАТО активується в березні ось цього року, так? Пам'ятаєте, ми з вами спілкувалися? І знову ж таки підтвердження, гороскоп НАТО активізувався. Додалися нові учасники до НАТО. З нормальної точки зору, з політологічної, це було до війни, до 24 лютого 22-го, я маю на увазі до повномасштабної її частини. Ніхто не міг собі уявити взагалі, що це може статися. Про це я писала ще до. Тобто там така тема, що НАТО не розширювалось взагалі. З 90-х там була хвиля 93-94, а потім вони нікого не приймали, прийняли Чорногорію, Хорватію, 2000-й Хорватію, 2006-й, здається, Чорногорію. І все, вони ж не про розширення, вони більш про оборону, і воно їм якось не було потрібно. І тут з 23-го року включається новий період, більш агресивний, більш жорсткий.
І ось вони розширяються. І під період такий, що я думаю, що ця напруга буде тривати десь до 26-го року. І в мене досить, всі ж хочуть знати, коли війна закінчиться, це ж головне питання. Я уникала відповіді на це питання, чесно кажучи. Я вже визначилась, можу сказати, для просто спостерігаючи за подіями. Розумієте, тут така ситуація в нас, що, наприклад, війна в Югославії досі має наслідки. Так, це Косово, досі є проблеми. І в нас також є очікування, як буде, що як дійшли до Берліна, потім були конференції міжнародні, все назначені репарації, все закінчилось. Німці покаялись, визнали свою провину, все відновлюється. Тут, на жаль, може так не спрацювати. І якщо вбрати просто якісь точки, що ми відчуваємо зміни в процесі, в розвитку, то це точка цей рік, це був весна 23-го, і це була дуже важлива точка. Визнали Путіна злочинцем, оголосили в міжнародний розшук. Це ж також просто щось, що не можна було ще там 2 роки тому уявити собі. Це сталося. Підтвердили допомогу важкою озброєння весна 23-го. Це була дуже важлива точка весна 23-го. НАТО розширилось, і НАТО продемонструвало, що воно Путіна не боїться. Що попри всі загрози, що там забираєтеся звідси, НАТО сказала, ні, коротше, ми ще підійдемо ще ближче. І це просто щось таке, що не можна було уявити звичайною логікою. А це сталося. Це весна 23-го, це одна точка. Кінець цього року, це друга точка. Я сподіваюся, що вже це буде припинення збройної фази. Я дуже сподіваюся, хоча яким чином це станеться, там, якимись перемовинами, можуть не всі бути задоволені, в який спосіб це станеться. Але це може статися. Кінець 24-го, кінець 23-го, початок 24-го, десь під Новий рік, початок року. І 26-й рік, дуже багато також різних гороскопів вказують, що після 26-го року ця тема зникає, тому що переключається багато гороскопів, закінчуються досить напружені періоди саме 26-й рік. Коротше, моя така ставка на 26-й рік, що в 26-му році ми видухнемо, якщо не остаточно, то досить серйозно, а вже якесь світло в кінці тунелю, якийсь маршрут до цього стану, що все під контролем, ми побачимо кінець 23-го, початок 24-го. Давайте подивимося карту питання. Чи до 26-го на території України буде діяти військовий стан? Число від 1 до 108. 17. Так, я думаю, що не буде він діяти військовий стан. Там в 6-му домі війни, кето він звільняє від наслідків того дому, в якому він знаходиться. Але можуть бути якісь такі внутрішні проблеми стосовно, просто це карта про це, типу влада може якось зміцнитись в бік менших свобод і люди можуть бути трошки незадоволені цим. Значить, можемо зробити висновок, що до 24-го, початку 24-го, це можуть бути ще військові дії, а далі оцей період з 24-го по 26-го, це може бути робота чисто політична, яка вирішує всі результати війни. Я думаю, що так, більш вірогідно. Але я не можу сказати, що ось 24-й все, коротше, всі будуть святкувати. Щось може й будуть, але тобто я за 26-й. Краще, я пам'ятаю, як я народжувала дитину, я все запитувала, коли вже воно ж станеться, коли вже? І до мене підходить акушер і каже, ще десь 10 годин. Я така, що? Ще 10 годин? Ні, не може бути, ні. І, коротше, десь за півгодини я народила дитину, і потім я його питаю, що ж ви мене обманули? Він каже, якщо б тобі сказав за півгодини, то тобі було б важко це сприймати. А так кажуть 10 годин, і людина так зібралась і зосередилась. Тому давайте з запасом, давайте так,
23-24 може бути, але давайте на 26 поставимо собі такий прапорець і будемо до нього. До речі, поки ви говорили, до мене ще одна ідея прийшла до карти питання. Чи значить це, що, наприклад, коли закінчаться головні бойові дії, залишиться якась частина України не звільнена нами, і вона буде звільнена не військовим шляхом? І, власне, ці 2 роки залишаються на те, щоб звільнити всю Україну від загарбника? Я думаю, що може бути трошки інше. Я думаю, що на протязі цих 2 років можуть бути обговорення і прийняття планів по там якимось змінам. Ну, наприклад, типу, що ми там даємо 10 років на там інтеграцію того-то. Тобто буде ясність, але я не думаю, що буде 100%. Просто я обережна тут. Я не хочу нічого такого обіцяти, щоб потім люди розчарилися. Найбільш вірогідно, що просто на протязі цих 2 років будуть розроблені маршрутні такі документи, як жити далі. Тому що проблем досить багато залишиться, і сусід, у якого раху в 3-му домі, це ж кордони з ним також. І це досить сусідство, воно залишиться сусідством. І ці 2 роки будуть розроблятися якісь документи, які дозволять потім жити більш контрольовано, відчуваючи контроль. А як території, як вони будуть там називатися, як вони будуть переформатовуватися, які будуть діяти правила, ось в мене все ж таки враження, що будуть зміни, і ну, можна оптимістично сказати, що ці зміни можуть бути на те, що все ж таки Україна вступить в Євросоюз. Я, до речі, не маю сумнівів в цьому, як і в тому, що Україна не програє Росії, як я не мала цих сумнівів, так я їх і не маю. Просто строки, плани, як це буде відбуватися, як це буде змінюватися, як буде змінюватися територія, це буде все зрозуміло десь з 24 по 26. І десь з 26 по 30, я думаю, що Україна вступить в Європейський Союз. Я б ще спостерігала, але я це передбачала ще там 8 років, 9 років тому, коли я дивилась взагалі на перспективу, також знайшла там свої якісь старі записи, я писала, що там з 20-го по кінець 23-го дуже важкі часи. Я вже зізнавала, що я там не передбачала війну, але я писала, що будуть міжнародні суперечки, суди, і таке інше, взагалі важкий період до кінця 23-го. А далі бурхливий розвиток. Тобто це був розвиток ідей, як це все вирішувати. Я відношусь до скептиків, хтось може на мене за це образитись, з приводу там 100% звільнення на 100% території в кордонах 91-го року. Чому? Тому що я цього не хочу, а тому що коли мене запитують люди з цих територій, задають питання, я дивлюсь по картам питання, в мене астрологічним гороскопом питання, не таро, хоча таро я також можу кинути, подивитись. В мене не виходить просто це. Відповідь не дається 100%, що так. Тому я зберігаю якийсь скепсис з приводу того, що все 100% буде. Може, ми Білгородську область собі залишимо, а це фантазія моя, як я це можу програтись. Але все це буде обговорюватись більш з 24 по 26. Кінця 23-го це не буде, я думаю, що це не буде. Ну, це може обговорюватись як типу якийсь там черновик, але це не буде зафіксовано в програмах якихось. В програмах це буде зафіксовано з 24 по 26. До речі, стосовно НАТО і активації гороскопу НАТО, я зустрічала вже повідомлення, що НАТО офіційно готується до війни з Росією. Можемо глянути карту питання, чи так? Чи буде НАТО воювати з Росією? Назвіть число з 1 до 249. 77. Нагадуємо вам про підписку на канал, а також дзвіночок нових сповіщень. Перевірте, будь ласка, чи він у вас активований. 77. Так, тут було 17, а тут 77. Ну, відповідь так. Така собі. Ну, знову вода, море. Коротше, яка може бути ситуація? Може бути операція на море. Ну, я про це вже казала. Це може бути до
А ви як спитали, до якого року? Взагалі, я запитала загалом, чи буде НАТО воювати з Росією? Це може статися до 25-го року. І в мене взагалі така теорія є, вона ще не справдилася, але я все ще не втрачаю надію, що вона справдиться. Коротше, в мене є така теорія, що Ердоган, хоча він виграв вибори, але він виграв їх з таким натягом, що все ж таки він може піти. Або якісь скандали він піде, або в нього щось зі здоров'ям і він піде передчасно. І або якийсь там в них переворот може відбутися. В них там своя криза влади і це дуже важлива територія, це морська держава, котра контролює Чорне море, Босфор, і можуть прийти сили в Турцію, які більш такі проататюрківські, більш проєвропейські, і котрі не будуть створювати проблем всередині НАТО. І може і Турція і не буде напряму воювати з Росією прямо так лоб в лоб, але як частина НАТО, більш активніше протистояти Росії може бути таке, через Турцію це може відбутися. Тобто НАТО, але в турецькому особленні. І і астрологічно це є до цього такі передпосилки, і бачення таке було. І це може, оскільки усіх багатьох моїх знайомих, всіх, хто там щось бачить, і зараз також підтверджується карта питання, вона каже про воду, про якусь битву на воді. Ну, яка ще битва може бути на воді? Ну, не на Москві річці. То це, скоріш за все, Крим, так? Це Тарханкут, мис Тарханкут з того боку. І так, НАТО може приймати участь. Тут це може бути якась операція по визволенню там Криму, і НАТО може приймати в цьому участь через Турцію. Ось така відповідь. І це може відбутися до 25-го року вже. Я чекала дуже весну 23-го року. Я чекала, як воно справдиться, те, що було передбачено, і як це буде все виглядати на весну 23-го. Мені все тепер більш-менш ясно. Я готова ці передбачення робити хоч кожен місяць. Прекрасно. Тоді ми з вами зустрічаємося щомісяця. Глядачі будуть задоволені. До речі, всі запитання під цим відео до Поліни також пишіть. Ми обов'язково оберемо найцікавіші і будемо озвучувати відповіді у наступних ефірах. Я б хотіла побажати всім наснаги, тому що чекає таке літо з емоційними гойдалками. Не очікувати якихось швидких змін, вдихнути глибоко і не поспішати. І триматись. І вірити в те, що Україна вона вистоїть, вона Росія програє цю війну. Ну вона вже програла, тільки ще не здалася, вона вже програла. І просто треба до цього часу дожити. І попри всі внутрішні проблеми, вірити в світле майбутнє і не втрачати громадянську позицію, тому що люди, коли втомлюються від війни, вони вже на якісь інші проблеми дивляться, ну типу, з апатією. Не треба її втрачати, тому що після війни також треба буде жити, і Україна – це країна, яка належить до населення цієї країни, і кожен громадянин, він є хазяїном своєї країни і має не втрачати громадянську позицію попри всі випробування. Чому ми просимо про вподобайки та підписки? Ну, тому що просіть і буде вам дано. Шукайте і знайдете. Стукайте і відчинять вам. Просіть про підписку і на вас підпишуться. Дякуємо.